Надійний захист від негоди, комфортні умови, Wi-Fi. І це далеко не всі плюси сучасної зупинки, яку планують встановити у Мукачівському мікрорайоні Пентагон. Автори проекту хочуть втілити його у життя у рамках реалізації бюджету громадських ініціатив. Мається на увазі створення замість цієї зашарпаної, яка не має ні привабливого вигляду, ніякої користі ні для людей, ні для мешканців, щоб створити нову, яка працюватиме на сонячних батареях. Вона буде зроблена з металевого каркасу і покрита пластиком, щоб захистити людей від дощу, від вітру, від будь-якої негоди. Та що найцікавіше, каже керівник проекту, зупинка буде функціонувати за рахунок сонячних панелей. Основною умовою зупинки є не підключення до електромережі, тобто на сонячних батареях. Буде освітлення працювати автономне, тобто коли людина буде знаходитися тут, буде включатися світло, в іншому випадку ні. А так само буде стояти зарядний мобільний пристрій з USB-портами, щоб могли молодь або люди, яким потрібно підзарядити телефон, вони тут могли це зробити на ходу. Так само буде працювати Wi-Fi і відеонагляд, щоб могла зупинка зберегтися якнайдовше. Оскільки цей проект входить у категорію малих, витрати на його реалізацію не повинні перевищити 300 тисяч гривень. Розробили кошторис. І в нас вийшло, що ми входимо в цю суму. Але якщо шановні містяни мукачівці проголосують дуже гарно за наш проект, він буде втілюватись в життя, тоді вже почнеться процес, коли проектна група офіційна буде розраховувати все дуже досконально і так далі, і так далі, і так далі. Але я впевнена, що наш проект не вийде більш ніж 300 тисяч гривень. Нагадаємо, конкурс «Бюджет громадських ініціатив» передбачає реалізацію проєктів за рахунок коштів міста. Автори подають свої ідеї, відтак у форматі голосування вирішується, будуть вони реалізовані чи ні.